знову вітаю вас на найграндіознішому співочому шоу «Ікс-фактор». Цього вечора не буде суворих суддівських оцінок і нестримного хвилювання учасників. Сьогодні 12 найсильніших у «Ікс-факторі» співатимуть найкращі пісні, завдяки яким їх полюбила вся Україна. І тільки двоє із 12 зараз нервують, адже сьогодні буде названо того з них, чий спів, на вашу думку, вартий 2 мільйони гривень. До кінця голосування лишилося 5, 4, 3, 2, 1. Все, я зупиняю голосування. Рішення прийнято. Воно остаточне і оскарженню не підлягатиме. Адже це рішення прийняли саме ви. П'ятий суддя шоу «Ікс-фактор» – наші глядачі. Ми розпочинаємо підрахунок голосів і зовсім скоро знатимемо, яким був ваш присуд. А зараз я хочу запитати у вас, Сергію. Всі пам'ятають, як ви переживали, коли пішла Ірина Борисюк. Цілий тиждень ви не могли отямитися від цього удару. Сьогодні перед гала-концертом, зізнайтеся, що ви сказали своїй підопічній? Які слова для неї знайшли? Ой, що ви, тоді не я їй слова говорив, тоді вона мені говорила слова. Я як вспомню, як я вийшов, коли об'явили результати, я от взяв її так от за плечі, то ли держав, то ли держался, до сих пор не знаю, и не мог ничего вымолвить. А Ира не обронила ни одной слезы, ни на сцене, ни потом за кулисами. Плакала только ее дочка Рената. Вот такой силы женщина. Ну, а сказал я ей то, что скажу сейчас всем вам, что, несмотря на то, кого сегодня объявят официальным лидером шоу «Икс-фактор», для меня, как и для десятков, а может быть и сотен тысяч зрителей, единственной и неповторимой победительницей проекта «Икс-фактор» будет эта ярчайшая звезда и удивительнейшая женщина Ирина Борисюк! Завтра я буду багато чого, всі свої недоспані ночі, всі свої листи А4, які списані були по 50 штук, по 100, де я кожен ефір писала тексти, тому що я настільки боялася забути, але я ні одного разу я все ж таки не забула, ні одного слова. Спочатку, коли ми, звичайно, коли давали мені пісню, я казала, о Боже, це ж що таке ми? О, що я така не була, що яка я ми? Потім реально я настільки їх всіх полюбила, чесно. А напоследок я скажу. От коли вже ти заспівав, от ти я виконала все. І коли ти виходиш, ну тобі не стидно якось. Це таке відчуття, от так, як от би дійсно щось народилось. Борисюк. Вийшов із сіні мрій, заклятий ворог мій, навіки поселився у душі моїй живі. Та коли мав піти, берстей Мамо, а я ж тоді не знала, де ж та біда.
Борисюк на сцені шоу «Х-фактор». Ірочка, я знову щаслива тебе бачити. Щоразу, коли слухаю тебе, надихаюся твоєю проникливістю, відвертістю, справжністю. Як на мене, «Х-фактору» з тобою дуже пощастило. І не лише «Х-фактору», наскільки я знаю, тому що до мене дійшли чутки, що після нашого шоу твоє життя змінилося кардинальним чином. І зовсім скоро ми знову побачимо тебе на телеканалі СТП. Чи це так? Це дійсно так, дорогі глядачі. Тобто, приїхавши додому, я дуже багато чула. Я не буду дивитися більше СТБ, тому що там немає Ірини Борисів. Шановні глядачі, дивіться канал СТБ. І я обов'язково вас ще порадую. Тому що я там буду тільки з вами. Дякую. Ти, будь ласка, нічого тут зараз не приховуй. Ти розповідай, де ти будеш, в якому проєкті ми тебе побачимо і в якій ролі. На каналі СТБ буде розпочинатися саме-саме найяскравіше шоу «Танці зірками». І я буду в ролі ведучої, шановні глядачі. Я бажаю тобі удачі. І я впевнена, що у тебе все вийде. Обов'язково буду дивитися телеканал СТБ, проєкт «Танці зірками» із її ведучою Іриною Борисюк. Це була Ірина Борисюк. Протягом 3 місяців ви вболівали за 12 найкращих. Віддавали за них свої голоси. Та «Х-фактор» – це не лише 12-ка. Це понад 30 тисяч спраглих до співу, котрі мріяли потрапити сюди, які хотіли співати. І сьогодні, як на мене, буде доречним згадати тих конкурсантів, котрі не змогли переконати суддів у своєму вмінні співати. Але попри це стали справжніми зірками першого сезону шоу «Х-фактор». Добрий день, журі. Я вас люблю. Здравствуйте. Я ваша. Елена, а ви, я чувствую, уже наша. Необычный внешний вид. Давайте сольемся побыстрее. Любовь похожая на сон, свет хрустальный перезвон, мое волшебное люблю. Я тихим эхом повторю. Что вы нам исполните? Попробуем Уитни Хьюстон. Хьюстон? Телохранитель. А что-нибудь мужское? Пусть телохранитель, я хочу телохранителя. Вам бы уже надо, да? А человечья песняка? А, Филипп Киркоров. Нет, тогда Уитни Хьюстон. Яркое выступление. Я бы сравнил его с автографом Джона Леннона. Потому что чем реже такое встречается, тем это ценнее. Я хотела бы посвятить эту песню людям, которым не хватает внутренней силы. Я хочу, чтобы они боролись за себя и за свои идеи. Я с вами. Аминь. Я с вами. Возникает желание обойти вокруг сцены 3 раза со свечой. Шаг,
Еще раз шаг. Вот так, вот так, вот так. Взгляд. Теперь ты мой, и нет пути назад. Милый, я все решила. Хочу медовый месяц на Сейшила. Что это было? Мама. Намалюю тобі сонце. Это нормальная пение. Но нет, нет. Доброго дня, я вас не чую. Всім привіт. Мене звати Андрій. Мені 24 роки. Я з Івано-Франківської області, Рознятівського району. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, сонце так росте далеко, чарівна моя, смереко. Такого успіху не мав ні один артист X-Factor. Да. Да какой? Да. Да какой X-Factor? Ни Филипп Киркоров, ни Саша Пономарев, ни Настя Потапкаменский. Никто. Никто. Никто так не резко. Никто. Нет. Я вас не чую. Спробувати свої сили на сцені найграндіознішого співочого шоу. Зробити все, аби вразити оцих чотирьох суворих людей і поборотися за титул головного співака країни вже дуже скоро зможе кожен, хто любить співати. Адже телеканал СТБ розпочинає другий сезон шоу X-Factor. Тож не втрачайте свій шанс. А зараз саме час згадати про наших суперфіналістів. Йолочка, ти бачила Олексія перед початком нашого шоу, який у нього настрій. Як він налаштований, як ти його налаштовувала на сьогоднішній вечір? У Алексея прекрасное настроение. А, конечно же, он волнуется. И это абсолютно нормально. Но знаете, что я вам скажу? Это настоящее волнение суперфиналиста. Потому что все, что можно было сделать, все, что могло повлиять на голосование и на исход этого голосования, уже давно позади. Поэтому это сейчас просто волнение перед выходом на сцену. Поэтому давайте встретим аплодисментами Алексея Кузнецова! Финал был крутый. Это дуэт всей его жизни. Браво! Браво, Александр! Олексій Кузнєцов та його продюсер Йолка! Это величайший из интриг. Это ожидание, ожидание, ожидание. Ожидание чуда. Учасник суперфіналу Олексій Кузнєцов! Очень был рад, когда пришла Маша. И... Другим суперфиналістом стає Марія Рак! Так, надо остыть, а то Машку задушу. Я уже слышала, что о, класс, что они вдвоем попали. Уже не важно, кто победит, все равно деньги в семью. Все думают там, что Лёша качок, боксер бездушный, а на самом деле это не так, потому что он добрый, хороший и всегда накормит, когда надо. У меня светлый Лёша.
Светлый, сильный. Настоящий, искренний. Любящий, переживающий. Многое понимающий, все пропускающий через себя. Он не похож ни на кого, когда он на сцене. Это Алексей Кузнецов. Дай мне этот день, дай мне эту ночь. Дети не пропускают ни одного эфира. Даже дети. Невозможно уложить 12 часов. Я то, что надо. Очень мне сильно нравится, как Леша поет. Когда Леша поет, лопаются бокалы и дрожат стены. Мы сейчас еще не понимаем его величину. Да? И вот пройдет 10 лет, и будем вспоминать, и будем это интервью вспоминать, а он будет блистать в какой-то мировой опере. А такой человек должен иметь корону «Экс-фактора». Именно этот парень заслужит на весь мир. И это будет гордость для нас всех. Что мы его знали, что мы слышали его вот первыми. Я очень хочу услышать, что лучший вокалист Украины в первом сезоне шоу «Экс-фактора» Алексей Кузнецов, как говорит Оксана Марченко. Алексей Кузнецов.
Кузнецов на сцене шоу «X-Factor». Я тобі допоможу. Леша, багатьом глядачам саме виконання цієї пісні відкрило тебе з іншого боку. Непередбачувано. Хто міг уявити до цього, скільки прихованої пристрасті у тобі? Ти як зараз почуваєшся? Ух! А в очікуванні результатів ти дуже хвилюєшся? В очікуванні результатів... Чи як буде, хай буде, як буде. Нет, конечно. Пусть не будет, как будет. Пусть будет, как Бог даст. Но мы, конечно, будем всегда надеяться на лучшее. Мы – это кто? Это я, это Мария Рак. А, молодец. Зрозуміло, дякую. Леша, насправді, нам поки що залишається тільки чекати. Дякую тобі і чекатиму твого наступного виступу. Це був Олексій Кузнєцов. Ігорю, зараз мені знову хочеться передати тобі слово, але перед тим я хочу запитати тебе. А ви з Йолкою одне одному що на Різдво побажали? Я їй побажав, щоб переміг найсильніший. Або найсильніша. А вона тобі що? Те ж саме. Насправді, спасибі, Льоші, за гарні слова. Мені подобаються ці два суперфіналісти, скажу вам відверто, але зараз я про іншого суперфіналіста скажу, саме про Марію Рак. Коли її вперше побачив на харківському кастингу, я відчув, що мені сподобався свіжачок. Таких давно я не бачив дівчат, драйвових, веселих, яка щиро раділа тому, що ми їй сказали 4 так. Серега підняв наші руки. Коли я її побачив в домі, вона проспівала пісню «My World», здається. Я зрозумів, що в неї шикарний вокал. Класна дівчина. Рибак, просто у нього волосся дибом стало, коли він почув. Він сказав, це краще, ніж Марая Керрі. Коли я побачив, як вона заспівала в фан-хаусі, зрозумів, що вона артистка. А коли вона потрапила на номінацію і там врізала нам пісню «За життя», я зрозумів, що вона боєць, яких мало на нашій сцені. Я ще багато можу про неї доброго чого говорити, тому що я майже закохався в цю дівчину. Зустрічайте, Марія Рак. Другим суперфіналістом першого сезону шоу «X-Factor» стає... Мені здається, Оксана дуже швидко назвала, хто проходить далі. І я не встиг там сказати якусь мантру, що Маша Рак, і тут хопа її називають. Марія Рак! Это так здорово, я так хотела, чтобы он прошел. Он такой добряк, он такой солнце. Коханый мой. За все 10 эфиров я испытывала счастье. Никакого ни сожаления, ни жалости, ни разочарования, ни боли, ничего. Я просто радовалась, как слон. Очень рада, она такая хорошая, она вообще лучшая. Она выиграет. Я тоже пишаюсь. Гордість розпирає мене. Я був у них в гостях, я зрозумів, що мені хочеться, щоб ці люди зірвали джекпот. Машка пройшла дуже довгий путь, ну, не тільки в X-Factor'і, а в житті. Вона дуже багато працювала над собою, дуже багато пела. Вона знає ціну взльотам і падінням, тобто її номінували. Мой голос сегодня будет решающим. Ты остаешься в этом шоу. И она единственная из девчонок добралась до финала. И теперь вот до суперфинала. Машке было очень сложно. Она же девочка. И сколько бы мы ее ни называли бойцом, пытаясь ее приободрить, знаешь, добавить ей сил. А она девочка.
это для нее вся жизнь. То есть она все положила на то, чтобы стать певицей известной. Родной, близкий такой мне человек, с которым я жила все время, с которым я шла по проекту все время. И вообще, как бы, это представитель моей группы. Ну, если победит моя группа, вы же понимаете, ну, это же очень серьезно. Я же сама сижу, отправляю смс-ки. Она талантлива, голос хорош, замечательный голос. Ну, как она себя ведет на сцене? Не знаю. Знаете, когда любишь, не знаешь, от чего любишь. Вот любишь, потому что любишь. Она спела эту Нирвану, я просто замерла там, когда сидела на диване. Это просто, это не передать словами. Маша, Зинка, СТБ, усі підтримую тебе. Я реально щасливий, що я все-таки в X-Factor. Тому що на моїх очах народжується легендарна співачка Марія Ра. Марія Ра. Марічко, квіти для тебе.
Як завжди, ти просто не перевершена. Стільки непідробних почуттів у кожній ноті, розумієш? Це дивовижно. Скажи, ти сьогодні як спала, в якому настрої прокинулась? Що тобі снилося? Про що ти подумала перше? Ви знаєте, сьогодні для мене самий такий нервовий чомусь ефір. Я так ніколи нервувала, не був перший, виступаю. Отак от. Ну, погано спалось. Весь день отак от тремчу. Але наче зібралася. Ти хвилюєшся в очікуванні результатів? Ні, я саме за результати не переживаю. Я буду дуже рада за Льошу, дуже рада за себе. За кожну з нас буду рада, тому що все в сім'ю. Це те, що ми щось не знаємо? Ні, це те, що ми шуткуємо. До речі, всі цікавляться, ну давайте нам розкажи. Ні, це просто так, веселий настрій. Ага. Піднімаємо собі. Добре. Ну що ж, дякую. Головне для тебе ще попереду. Тож, будемо хвилюватися. Удачі тобі. Це була Марія Рак. Першому нашому шоу відчув на собі, як це втратити того, на кого покладаєш великі надії, Сергій Сусідов. Сергію, мені чомусь здається, що наступному учаснику вам буде особливо приємно сказати щось хороше і побачити сьогодні на цій сцені, правда? Так, да, несомненно, тому що... Ну, вы знаете, мои участники оказались самые многострадальные на этом проекте. И этот человек первым покинул шоу «X-Factor». В первый же день, в первый же тур, в первом же туре этого шоу-конкурса. Это Юра Богуславский, человек, который много лет работает в театре, который много лет поет. У него 3 октавы голос. Голос в 3 октавы – это потрясающий для вокалиста диапазон. И он не сумел это показать, он не сумел это раскрыть до конца. И публика, видимо, не поняла, не приняла. Но в первый день трудно голосовать, это понятно. Много молодых лиц, да, а здесь человек такой вроде среднего возраста. Как вот голосовать? И он оказался... последним. Кстати, Маша Рак была тогда тоже в номинации на вылет. Вот молодая певица, юная и человек уже взрослый, состоявшийся, вот попали вместе. И вот он ушел в итоге. И мы показали, как можно красиво уйти. Без рыданий, без слез. Очень достойно. Я помню, как второй выход уходила Маша Стасюк. Она самая юная участница, 15 лет. И как она уходила... И потом она где-то признавалась, что вот пример такого достойного ухода показал именно Юра Богуславский, как нужно уйти. Красиво и уйти, по сути дела, победителем. Очень гордо и замечательно. И я рад, что сегодня он вновь с нами на гала-концерте и исполнит ту же самую песню, хит из репертуара Адриано Челентано, но будет он сделан немножко по-другому, представлен по-новому. Я представляю вам с удовольствием своего потрясающего артиста, который не получил ваших оваций, недополучил вашей любви, дорогие друзья. Но я думаю, что вы его еще не раз увидите и услышите. Встречайте, Юрий Богуславский! Cresci in fretta la tua età, non me ne sono accorto prima. Это же большая ответственность выйти в прямом эфире, спеть песню, понимая, что миллионы смотрят. И, конечно, это было очень волнительно. Это на самом деле процесс очень сложный. И далеко не каждый такое выдержит. То есть, в общем-то, все, кто... Вся наша двенадцатка. Я считаю их героями все-таки так, такое грандиозное шоу на себе перенести. Ну, элемент сказки, когда вот с
Смотришь сказку или читаешь сказку и думаешь, боже мой, а чем же закончится-то? X-Factor сам по себе хэппи-энд. Юрий Богуславский. Vestito da dove sbucato, che pressione vederlo indossato. Senti, vede tua madre, lo sai, quel cavello t'ha già pianto per lui. La gola può più carte fuori, ma lì si avverte i gesti tuoi. E tra poco la sera uscirai, quelle serre non dormilo ormai. Intanto il tempo se ne va e non ti senti più bambina. Si cresce in fretta la tua età, non me ne sono accorto prima. Intanto il tempo se ne va, dai sogni e le preoccupazioni. Si cresce in fretta la tua età, il posto di calzettoni. Farsi donna è più che normale, ma la figlia è una cosa speciale. Di ragazzo magari ce l'hai, qualche volta già pianto per lui. La gola un po' più carte poi, ma lì si accerti i gesti tuoi. E tra poco la sera uscirai, quelle serre non dormilo ormai. Intanto il tempo se ne va e non ti senti più bambina. Si cresce in fretta la tua età, non me ne sono accorto prima. Intanto il tempo se ne va, le sogni e le preoccupazioni. Si cresce in fretta la tua età, il posto di calzettoni. Everybody! La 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 la. Юрий Богуславский. Спасибо. На сцене шоу X-Factor. Юрію, з поверненням на рідну сцену. Я дуже рада бачити вас і чути. І після того, як ви пішли з проекту, дивилися X-Factor? Я постоянно смотрел проект, и меня постоянно удивляли, поражали и шокировали ваше платье, Оксана. О, дякую. Это просто, это великолепно. Где вы это находите? Я расскажу вам потом про це. А за кого болевал, Юрий? Ну, впрочем, это был секрет когда-то. Ну, это, в общем-то, не секрет. Я болел за всех. Який неочікуваний варіант відповіді. Знаєте, Юра, мені дуже хочеться побажати вам здійснення усіх найзаповітніших мрій. Тому що, по-перше, ви невід'ємна частина цього першого сезону, цього шоу. По-друге, ви дуже приємний чоловік. А по-третє, в будь-якому разі, я думаю, що ваша мрія теж втілилась в життя, хоча б одна. Ну, звісно, звісно. X-Factor – це...
«Х-фактор» – це був Юрій Богуславський. Найбільшим експериментатором «Х-фактору» сміливо можна назвати Серегу. Протягом проєкту він створював і руйнував колективи, кардинально змінював їхній імідж, ризикував з репертуаром, наважувався навіть поміняти пісню в останній момент. І дивовижно, майже завжди ці експерименти себе виправдовували. Серега, дозволь поцікавитись, а твої підопічні заперечували хоча б раз? Дуже складно спорити з чоловіком, у якого твій паспорт. Друзі мої, некоторые поклонницы этого дуэта, который сейчас выйдет на нашу сцену, настолько любят их, что они отказываются до сих пор верить в то, что дуэт вылетел. Они продолжают слать смс-ки. Будем считать, что это подействовало. Здесь и сейчас, на этой сцене, дуэт Дима Монадик и Иван Сафаров. На самом деле, я, придя на кастинги, думал, это нереально попасть в двенадцатку. Обычному человеку, там, из дружковки. Вас поздравляю. Вы проходите дальше. Круто, малой. Для меня это было, мягко говоря, удивлением, что вот так реально можно попасть в двенадцатку. Обалденно крутое шоу. И из всех шоу, всевозможных шоу, на которые может попасть человек, да? Вот я очень рад, безумно рад, счастлив и горд, что я был именно на X-Factor. Именно на первом X-Factor. Именно в окружении этих людей. И не важно, куда мы дошли и не дошли, важно, что мы были. Мы это сделали. Ваня Сафаров и Дима Монатик. Somebody killed little Susie, the girl with the tune, who sings in the daytime at noon. She was there screaming, beating her voice in her doom, but nobody soon. I fall down the stairs, her dress on all the blood in her hair, and the mystery so solemn in the air. She lies there so tenderly, fashioned so sadly, lived her with care, all the blood in her hair. Life's dead, the eyes in her head. Suddenly a voice from the crowd said, this girl lived in vain. Her face bears such agony, such strain. But only the man from next door knew little Susie, how he cried. As you reached out to close Susie's eyes, she lied that cares. Father came home.
Ваня Сафаров и Дима Монатик на сцене шоу «X-Factor». Знаєте, хлопці, я і досі вдячна вашому продюсеру за те, що останньої миті він вирішив змінити вам цю пісню, тому що це один із найпроникливіших виступів першого сезону «X-Factor». А вам самим що запам'яталося найбільше у «X-Factor»? Про що найчастіше згадували? Ваня? На X-Factor запомнилась, можно сказать, каждая минута. И лично для меня не какой-то определенный там момент, а сама вся эта атмосфера, там, общение с ребятами, такое. Ваня правый, кожен день це спогад. Кожен день на X-Factor це спогад, якийсь окремий. І, це відчуття, яке ми ніколи не забудемо, це спогади на все життя. Ой. Я згадую один момент, коли ви опинилися вдвох і вже стали дуетом, скажімо. І коли ви йдете, тішитеся, ти, Діма, кажеш, да, я з Ванею, ти йдеш попереду, Ваня ззаду. Ваня, ти звідки? Ваня, звідки ти? Луцьк, дружковка. Я дякую вам, удачі, і хай цей рік буде для вас надзвичайно щасливим і успішним. Спасибо. Принаймні, я у це дуже вірю. Дякуємо. Дуже дякуємо всіх з Новим роком, з Різдвом. Хай цей рік буде хоча б в 4 рази краще, нам більше не треба. Це були Ваня Сафаров і Діма Монатик. Ви пам'ятаєте, як Сергій Семенов приборкував мотоцикл на нашій сцені? Яким ризикованим стрибком завершився виступ дітей капітана Гранта? Як із шахтаря на зірку кабаре перетворилася Марія Рак? Одразу після короткої перерви ви не лише пригадаєте все це разом із зі мною, а ще й дізнаєтеся, що думають учасники про наших суддів. Ви повинні це побачити і почути. Залишайтеся з нами.